Підвівся уперше за 14 місяців. Ворожий снаряд відірвав йому ногу, переламав таз і прикував до ліжка. Та сила волі бійця і щоденна праця медиків зробили те, що здавалося спочатку нереальним. Володимир Кайда з Донеччини. Володимир Кайда з Донеччини зміг стати на ноги завдяки операції з ендопротезування, яку минулого місяця у Львові провели українські та американські медики. Дивовижна історія у сюжеті Олександри Стасишин. Попри нестерпний біль, він підводиться з інвалідного візка і пробує стояти на щойно прооперованій нозі. Єдині, що вціліла після штурму під Мар'їнкою. Спробуйте зробити невеличкий крок назад, щоб вирівняти більше коліно. О, супер. Важке поранення 38-річний Володимир Кайда з Донеччини отримав у вересні минулого року. Міна розірвалася біля побратима. Володимир кинувся накладати йому турнікет. Аж раптом прилетіла ще одна. Його бойовий товариш не вижив. Мене відкинуло. Хлопці підповзли, побачили, що я важкий. Йти не можу. Метрів 800 тягнули. Праву ногу відірвало, а з лівої вирвало частину боку. В цьому місці кріпиться шийка бедра. Вона зламалась. І стати на збережену ногу навіть на протезі було неможливим. Суглоб не функціонував. До усього вже у шпиталі Володимир пережив два інсульти. Майже півроку паралізований, не вставав з ліжка і не міг говорити. Дніпро, Київ, Львів медики прогнозів не давали, але він не здавався. Спершу спробував читати. Як не так мені було, робити те, що складно. І мене осінило, можу сплісти. Плетіння відновило рухливість. Володимир пересів у візок і весь час тренувався щосили. Рани заживали рік, а потім американські хірурги разом з українськими відновили рухливість побитого суглоба. Під час операції наш американський колега сказав те, що дуже складний випадок. У них такого не буває, бо, як правило, пацієнти оперують. Та і в нас в цивільному такого не буває, бо, як правило, пацієнти, як ламають шийку стегна, ця операція проходить буквально відразу. І от через два тижні після операції він хоч і на одній нозі, але стоїть вперше за 14 місяців. Я коли перший раз встав, я був в шокі, я не мог, я забув, як це стояти. Але буде і друга нога – металева. Щойно у пацієнта зміцніють м'язи. Коли пацієнт отримує протез, процес подальшої вертикалізації та ходьби стане значно легшим, адже можна буде розподіляти масу тіла 50 на 50. Коли Володимир піде вже на двох, поки ніхто не каже, бо таких випадків у медиків ще не було. Та сам він вірить, що вже навесні зможе подорожувати. Відвідає Черкащину – батьківщину свого дідуся. Відчуття класне, готов покоряти. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.